Так класно грати на барабанах може тільки професіонал. Але Артем готовий навчити будь-якого новачка, а зам гри на ударному інструменті. Отримати майстер-клас від музиканта можна в рамках цьогорічної благодійної акції «Серце до серця». В онлайн-аукціоні барабанщик пропонуватиме придбати свій лот. Це урок гри на барабанах або на електрогітарі. Це для мене дуже велика честь мати можливість зробити добре діло для дітей і зробити свій вклад у творчість Кременчука, тому що я буду навчати музиці. Артем кожного року бере участь в благодійній акції. Розповідає, майстер-клас проходить завжди весело і продуктивно. Я обіцяю дуже яскраві музичні, рокові емоції. Минулого року хлопець, який виграв лот з моєю участю, ми з ним займаємося на барабанах по сей день. Тобто ми на протязі всього року вели спілкування, ми стали більш друзями, і він займається на барабанах. І крім того, я хочу нагадати, що наша організація Happy Family, ми будемо робити творчий концерт для всіх менших мешканців Кременчука в підтримку акції «Серце до серця». На цьому концерті ми, можливо, також розіграємо додаткові лоти на навчання з музикою. В рамках цьогорічної акції «Серце до серця» волонтери молодіжного парламенту збиратимуть кошти на придбання кардіологічного обладнання для Кременчуцького пологового будинку для найменших кременчужан. Усі виручені кошти за лоти підуть на благодійність. Кременчужани вже пропонують лоти, прикраси, іграшки, сувеніри. Організатори акції наголошують, цього року буде багато цікавих пропозицій. В рамках онлайн-аукціону ми матимемо 4 альбоми. Це альбом «Вироби», це вироби наших майстрів ручної роботи, а другий альбом – це майстер-класи та послуги. Також буде цікавий альбом «Цікавинка» або «Враження». І четвертий альбом – альбом «Персони». Там можна буде придбати час і цікаве спілкування з певними відомими кременчужанами. Регіональними партнерами акції фонду «Серце до серця» є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Організатори акції запрошують приєднатися до благодійного аукціону усіх бажаючих. Серед лотів можуть бути речі ручної роботи, хендмейд, різні майстер-класи, послуги або просто розмова з цікавою особистістю за чашкою кави. Лоти приймаються до 20 березня. Благодійний онлайн-аукціон стартує з 1 квітня. Усі подробиці у Фейсбуці у відповідній групі. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.